Доброго ранку, 7.30. Новини розпочинають новий інформаційний день. Мене звати Аліна Ященко. За минулу добу внаслідок ворожого обстрілу один військовослужбовець зі складу об'єднаних сил загинув, ще один отримав поранення. Поблизу Водяного та Гранітного бойовики застосовували заборонену зброю – міномети калібру 120 та 82 мм та кулемети. Вперше на Луганщині дві об'єднані територіальні громади підписали договір про співпрацю. Завдяки цьому планують отримати гроші на будівництво та оснащення центру з надання адміністративних послуг. Чому місцевим жителям потрібен власний ЦНАП та хто може профінансувати проект, дивіться далі. Привільнянська ОТГ об'єднує 11 сіл. Тут живуть 1500 людей, половина з них – пенсіонери. Якщо нам треба оформити якийсь документ, то ми їдемо до Троїцька. До Троїцька, звісно, далеко. Людям незручно, тому що треба нанімати транспорт. Це у кого є свій транспорт, тоді їдуть своїм. А так їдуть транспортом, якщо оформити документи, це треба не один і не два рази з'їздити. Це все кошти. Коштує дорога на 100 гривень. Туди-назад з'їздити. До найближчого райцентру жителі Привільнянської громади мають проїхати понад 20 кілометрів. Там знаходиться лікарня, там знаходяться всі відділи, які необхідні для отримання послуг. Це і пенсійний фонд, це і центр зайнятості. В Троїцьк 25, десь півгодини туди, півгодини назад – це час, щоб поїхати туди і назад повернутися. Пані Ірина каже, через поганий стан доріг рейсові автобуси до села не заїжджають. Всі їздять своїми машинами, просять сусіда чи таксістів, а так немає в нас транспорту, щоб немає ні автобусів, ні рейсів. Тема транспортного сполучення – це проблема для нашої території. І було б добре, якби хтось із підприємців місцевих створив би цей маршрут. На сьогоднішній день для штату Привільської сільської ради придбано автомобіль семимісний «Рено». І поки що ми вирішуємо проблему так. Коли голова їде на район, місця для мешканців завжди є. Місцевий центр з надання адміністративних послуг вирішили відкрити разом з сусідньою Лозно-Олександрівською громадою. Для цього підписали меморандум про співпрацю. Два чи три роки назад вже, по-моєму, прийнят закон о співробітництві територіальних громад, і він предусматривает, що якщо громада одна не може потягнути якийсь об'єкт соціальної або адміністративної інфраструктури, то вона договорюється з сусідньою громадою путем заключення договору. Центр надання адміністративних послуг буде знаходитися в Лозно-Александровке, но одно рабочее место будет находиться здесь, с удаленным рабочим местом. У нас сейчас стоит перед нами задача реконструкция помещения, дать условия людям, которые будут там работать, чтобы они работали в качественном, ну скажем, нормальном помещении. Сам договор про межмуниципальное співробітництво не подразумевает, что он прописывает какого-то конкретного источника финансирования. Этот договор просто является бонусом при принятии участия в конкурсе на получение какого-то финансирования. Ну, честно говоря, сумма больше 5 миллионов уже тянет на Державный фонд регионального развития. Євген Тетяничко, Олексій Рохман. Новини на Суспільному. На цьому ми на все. Більше інформації шукайте на нашому сайті та на сторінці у Фейсбук. Зворотній зв'язок з нашими журналістами за номером, який ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою та робочого дня. Зустрінемося о 8-й годині.